Правоохоронці провели обшуки в одному з офісних приміщень тернопільської компанії-забудовника «Профтербуд». Про це повідомили на сайті Нацполіції Тернопільщини. Йдеться, що слідчі вилучили всю документацію, щоб перевірити, чи не порушує компанія будівельно-технічних норм під час зведення своїх об'єктів, яких більше 10. Згідно з даними «Юконтрол», товариство з обмеженою відповідальністю «Профтербуд» зареєстроване в серпні 2015 року в Тернополі. Керівником організації є Сергій Щеглецький. Ми зателефонували до нього. Я не володію інформацією, щоб документувати. Без коментарів нема потреби. Компанія «Профтербуд» має офісне приміщення в Тернополі. Воно розташоване в бізнес-центрі, забудовником якого є ця компанія. Ми також були в офісі «Профтербуду» на вулиці Бродівській, 2А у Тернополі. Працівники компанії коментувати ситуацію на камеру відмовилися, всередині приміщення знімати заборонили. І також повідомили, що керівництва компанії на місці немає. На українському сайті «Дімрія», який займається продажем та орендою нерухомості від забудовників, вказано, що на стадії будівництва від забудовника «Профтербуд» є три об'єкти – житловий комплекс на вулиці Білогірській, бізнес-центр на вулиці Бродівській, а також житловий комплекс на вулиці Шпитальній. Нагадаю, що до будівництва на вулиці Шпитальній триває слідство. Тернопільська обласна прокуратура здійснює процесуальне керівництво в кримінальному провадженні за фактом зловживання посадовими особами Тернопільської міськради під час надання дозвільних документів на будівництво по вулиці Шпитальній. За позовом прокуратури на земельну ділянку наклали арешт. Тоді роботи призупинили. Проте в серпні минулого року суд задовольнив апеляцію Сергія Щеглецького і арешт ділянки зняли. На сайті поліції також повідомили, що більшість земельних ділянок, на яких триває будівництво багатоквартирних будинків, знаходяться у межах історичного ареалу Тернополя, і ці роботи порушують закон України про охорону культурної спадщини. Також йдеться, що підприємці не мають жодних дозволів і погоджень на проведення будівельних і земельних робіт. Власникам будівельної компанії інкримінують пошкодження об'єктів культурної спадщини, які знаходяться в межах історичного ареалу міста, внесення до офіційних документів свідомо неправдивих відомостей, заволодіння грошима громадян у великих розмірах, а також порушення правил безпечної експлуатації будівель і споруд, що створює загрозу заподіяння майнової шкоди та здоров'ю людей, які проживають на суміжних земельних ділянках.